Уже вдруге цього місяця зібралась постійна комісія обласної ради з питань охорони здоров'я та соціальної політики. Цього разу розглядали звернення прикарпатських депутатів до високопосадовців. У ньому місцеві чиновники закликають нардепів переглянути дискримінаційні підходи до оплати праці робітникам бюджетної сфери. Однак через відсутність кворуму жодних рішень прийняти так і не вдалося. Сьогодні з певних причин, я враховую, може, немотивованих, члени комісії, які вчора пообіцяли бути на засіданні, сьогодні не з'явились. У нас було тільки з 9-4 члени комісії, і ми обговорення провели, але прийняти рішення не змогли. Ми стикаємося з реаліями, коли людей, які працюють в бюджетній сфері і відповідно отримують заробітну плату згідно єдиної тарифної сітки, в якій в нових реаліях, пов'язаних з тим, що уряд прийняв 3200, перший тарифний розряд сьогодні знаходиться на рівні прожиткового мінімуму 1700 гривень. Нівелюється саме поняття кваліфікації, нівелюється будь-яка мотивація, оскільки змотивувати в таких умовах працівників неможливо.